офіційно відкривається виставка українського міні-текстилю. І ви маєте побачити, маєте можливість побачити, що витворяють українські художники в тому форматі. Зробили, що перша виставка такої мініатюрної форми була музею Тумарату 85-й. І так, якщо порівняти там ту виставку з цією, то тоді там були традиційно ткані вироби. В основному був текстиль. Я хочу привітати своїх колег, чудових художників і художників, і художників, безкінь місців в галузі художнього стилю. І, зокрема, ось ці дуже такі, мене дуже